Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 24 серпня орієнтовно склали. Особового складу близько 45 тисяч 700 осіб ліквідовано. Танків – 1924. Бойових броньованих машин – 4243. Артилерійських систем – 1036. РСЗВ – 266. Засоби ППО – 147. Літаків – 234. Гелікоптерів – 199. Автомобільної техніки та автоцистерн – 3160. Кораблі та катери – 15. БПЛА оперативно-тактичного рівня – 819. Крилаті ракети – 196. Спеціальна техніка – 99. А найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку. Дані уточнюються. Ворог прагне будь-що відібрати нашу незалежність. Проте ми не дозволимо йому це зробити. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!